Людоньки, всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з автомобілем, клас якого, мені здається, є дуже недооціненим серед українських споживачів і автолюбителів. Це автомобілі типу мінівен, до яких також відноситься цей автомобіль, який стоїть поза моєю спиною, яких в Україні, якщо брати нових, продається, ну, їх можна на пальцях перерахувати. Все через те, що зазвичай за ту суму, за яку продаються ці автомобілі, можна купити, наприклад, ну, якщо будемо порівнювати з Тураном, то за ці самі гроші можна купити якийсь гарний Passat. І якраз таки питання більше, мабуть, в нашій ментальності, нашого пострадянського народу в тому, що вони мало звертають уваги на практичність, на зручність автомобіля, на його на цілі, задля яких цей автомобіль купується. Більше звертаються уваги на те, щоб не бути, не здаватись в чиїхось очах, ну, гіршим якимось, слабшим, меншим чи біднішим, чи ще якось. Так от, банальний приклад. Volkswagen Touran, в принципі, є якби повністю на одній тій самій платформі, побудований з одними самими тими двигунами, коробками, трансмісіями, які зустрічаються так само у Гольфа і у Пасата, якщо беремо, відносимося до бренду Volkswagen. Тобто цей автомобіль коштує, в принципі, приблизно таких самих коштів. Він навіть нафарширований може бути такими самими опціями, як той самий Passat. І, в принципі, новий Touran, якраз таки, який пішов з середини 2015 року, вже в новому кузові, якраз таки, і варто відносити ближче, порівнювати його до Passat. Мають вони приблизно одинаковий простір всередині. Golf все-таки по відчуттям всередині набагато менше, ніж Passat, ніж Touran, якщо, наприклад, порівнювати сидіння водія і переднє пасажирське сидіння, там простору набагато менше. Ближче якраз таки Touran в новому кузові до Passat того ж самого B8. От, так от, автомобілі коштують майже одинаково, автомобілі мають одинакову практично технічну базу, але ці автомобілі мають абсолютно різне призначення. Якщо Touran призначено для того, щоб використовувати з тими самими агрегатами, з тими самими опціями, більш комфортно можна було використовувати, наприклад, в межах міста, займатися якимись повсякденними справами, то Passat більше якраз таки це трасовий автомобіль, той самий Golf, кузов універсал або хетчбек, це автомобілі, які переважно більше задоволення і більше якихось переваг надають якраз таки при використанні на трасах. Цей автомобіль, автомобілі класу мінівен, є більш зручнішими, повторюсь ще раз, в повсякденному житті, в повсякденних наших справах. Дитину в школу, в садок, поїхали в супермаркет, купили продуктів чи ще якихось речей, поїхали на роботу, з роботи, чи по іншим будь-яким справам, тобто кататись на такому автомобілі по місту, якраз таки, чи не просто по місту, а по населеному пункту, не буду обмежувати використання автомобіля виключно містом. Використовувати ці автомобілі в межах населеного пункту є більш зручно і більш правильно. Але через те, що попит на такі автомобілі через наш, якраз таки, повторюсь, менталітет дуже малий, цих автомобілів в Україну завозять дуже мало, завезли, з'явилась нова модель, новий кузов, вийшов через стайлінг чи ще щось, завезли одну штуку, всім показали, покатали його, продали з гарною знижкою і видихнули, можна сказати, якщо говорити про імпортерів нових автомобілів, тому що, повторюсь, коли людина бачить ціну на мінівен і коли поруч стоїть Passat в кузові седан, звичайно, буде куплений Passat. Тому мінівенів до нас практично не завозять нових. Це є, мабуть, найбільша проблема цих автомобілів. І якраз таки цей автомобіль було пригнано з Німеччини, якраз таки ці автомобілі в Україну, на український ринок, що у продаж, що у використання нашого народу, потрапляють після того, як їх приганяють з Європи, ну і з Німеччини якраз таки. Не буду розповідати про Німеччину, тому що це мій профіль роботи. Чому я так активно топлю за зручність цього автомобіля і чому я розповідаю, що цей автомобіль зручніший для використання банально у місті? Приведу приклад. Дивіться, мені потрібно дуже часто вставати, сідати в цей автомобіль і роблю я це для того, щоб приїхати якусь коротку відстань. Що я роблю на прикладі мінівена? Я просто підходжу і майже на висоті свого зросту просто трішки, можна сказати, приопускаю свою дубку і я вже сижу. Я можу комфортно поставити ноги і комфортно відчувати себе за кермом. Так само комфортно мені вставати. Я просто виставив ногу, встав і пішов. Майже як, в принципі, з того самого, наприклад, паркетника якогось високого чи ще чогось такого. У випадку Гольфа або у випадку Passata ми в сидіння, можна сказати, лягаємо. І якщо це потрібно зробити раз для того, щоб проїхати 50 або 100 кілометрів, це одна справа. Якщо це потрібно зробити заради того, щоб проїхати 5-10 кілометрів і зробити так, наприклад, 3-4 рази, це інша справа. Набагато зручніше вставати, сідати в такого типу автомобілі, аніж в седани, універсали або хетчбеки.
Також дуже важливе питання стосовно задньої частини, задніх пасажирів. Дуже часто ми купуємо автомобілі, точніше, дуже часто автомобілі, які ми приганяємо, це універсали, використовуються якраз таки в якихось сімейних справах, коли люди перевозять, наприклад, наші замовники, транспортують своїх дітей чи, наприклад, своїх родичів чи членів своєї родини. Так от, сідати в ці автомобілі, саджати дитину свою маленьку в дитяче крісло, яке буде встановлено позаду, набагато легше. Давайте уявимо, що це малеча, яку я схопив за шкірку, і мені її потрібно посадити у автомобіль на сидіння. Коли тут стоїть дитяче крісло, по-перше, мені це набагато легше зробити, тому що дверцята задні дуже великого розміру, і вони відкриваються майже на 90 градусів. Тобто мені не треба заходити, як, наприклад, це буде у Passat, мені не треба щемитися отак між дверима, я нормально, повноцінно їх відчинив, і я нормально можу звідси підійти, взяти за шкірку свою малечу, і нормально тут її посадити. Мені не треба її кудись туди пхати вниз. Так само мені не треба її потім звідти діставати, напрягатися. Я просто взяв її от на такій самій висоті і поставив на землю, воно собі пішло, куди йому треба. Тому зручність задньої частини цих автомобілів також є на дуже-дуже великому і дуже класному рівні. Також великий плюс автомобілів класу мінівен позаду – це в тому, що зручність для задніх пасажирів тут присутня на майже такому ж самому рівні, як і для передніх пасажирів. Дуже часто помічаємо в більшості випадків, що автомобілі там седану, універсалу чи хетчбеку мають комфортні сидіння, мають більше регулювань, мають якісь більше ергономічних особливостей, аніж позаду. Позаду ти просто сів і втикаєш, наприклад, в підголовник або спинку водійського чи пасажирського сидіння попереду. То у, наприклад, мінівена, взагалі не зважаючи на бренд, не зважаючи на того, хто зробив цей мінівен, присутня, по-перше, дуже велика кількість регулювань різних сидінь. Ми можемо окремо кожну сідушечку возити туди-сюди. Тобто кожен пасажир під себе може налаштовувати положення, як йому зручно. Ми сідушечку можемо регулювати по куту нахилу, що є дуже зручно. У нас є дуже багато різних ергономічних підстаканників, підбутильників. У нас є зручні столики, щоб ми могли туди складати, там, наприклад, поставити зручно, приведу банальний приклад, поставити зручно телефон і сидіти собі дивитись мультики, чи, наприклад, якусь передачу, чи ще щось, сидячи позаду, якби. Тобто це дуже круто. Плюс можна, наприклад, погодувати дитину. Дитина сюди може складати всі свої іграшки. Завдяки тому, що сидіння дуже зручно підсувається, дитина буде близько до столика. І це є дуже зручно. Я маю надію, що батьки, які мене дивляться, вони це зрозуміють, про що я розповідаю. Багажне відділення, якщо ми подивимося на Туран, наприклад, в новому кузові, воно такого ж самого розміру, а то може навіть і трішки більше, ніж у того ж самого Passata. Банально, 4 колеса такого ж розміру, як і у Passata, сюди заходять, можна сказати, як в суху землю. Плюс у нас ще залишається дуже велика кількість вільного місця на горі. Але плюс кузова Туран в тому, що, як ми побачили, сидіння в нас рухаються в різні сторони. Ми можемо взяти, відсунути максимально вперед сидіння і отак його скласти, і в нас багажник збільшиться набагато більше, аніж це буде, наприклад, у Passata. Дивіться, вон де аж колеса, і ось ще скільки в нас вільного місця. Тому якби плюс такого багажника у автомобілі класу мінівен, це те, що ви можете сюди навантажити трішки більше, ніж, наприклад, у той самий Passat. Це при тому, що туди знизу ще можна покласти повнорозмірну запасочку. Також зовні, оскільки ми вже дивимося на цей автомобіль зі всіх сторін, зсередини зовні, автомобіль хоч і відноситься до того ж класу, така ж сама платформа, двигуни, трансмісії, колеса, те ж саме, автомобіль коротший по своїм габаритам, що є дуже зручно для використання у повсякденному житті, для паркувань, для різного такого маневрування по місту. Це є дуже зручно. У нього дуже коротенькі, як це називається, вильоти бамперів, що попереду, що позаду. Тобто не потрібно боятися там бордюр чи якихось перешкод, як, наприклад, того ж седана чи хетчбека того ж самого. Тому якби зручність, повторюсь ще раз, дуже і дуже класна. Ну і плюс комфорт автомобіля, якщо брати по типу кузова, він майже такий самий, як у Passat, тому що вони мають приблизно одинакову колісну базу. І цей автомобіль як табуретка, він багато хто вважає, що якщо він коротенький, то як табуретку так буде хитати по дорозі. Насправді ні, він дуже комфортно веде себе на швидкісних трасах 110, 120, 130. Дуже і дуже він себе впевнено там відчуває. Також трішки про зручність ще всередині. За рахунок того, що у автомобіля дуже висока підлога всередині, тобто, в принципі, по кліренсу з Passat, Golf, Туран майже одинакові, та не майже, такий самий кліренс мають.
вас мають, то посадка в автомобіль, сидіння і положення ніг тут знаходяться на набагато вищому рівні. І коли ви ставите ноги всередину, поріжок, оця частина, набагато менше випирає вгору і набагато менше шансів чимось зачепити цей поріг і його пошкодити, чи вбити там ноги взуття, повідбивати собі пальці. Тому це є досить такий великий плюс. Також, якщо подивимося на Туран, то в нього по центру майже відсутній. Оця горбинка така, центральний тунель, він тут отакої висоти всього-навсього. Це є також досить великий плюс, коли, наприклад, малеча бігає туди-сюди з одних дверей до інших. Мінімум бруду якогось і пошкоджень буде по центру. І також тому пасажиру, який тут буде сидіти, буде зручніше ставити свої ноги. Та й взагалі їхати на якісь далекі відстані буде набагато зручніше, ніж в звичайному автомобілі. Ну і така висота порожку, можна сказати, у того ж самого Пасата. Дивіться різницю, тобто тут висота порогу біля 10 см, у Пасата висота центрального тунелю також сантиметрів за 20, мабуть. Отака різниця. Ну і висота сидінь зовсім інша в порівнянні з Тураном. Сантиметрів 10 посадочка дуже суттєво відрізняється. Ну і також для батьків, дивіться, яка штука. Тобто можна сидіння, якщо маленька дитинка, центральне підсунути максимально близько до передньої частини, тобто воно тут майже вже біля центрального тунелю, і коли ви сидите, наприклад, чоловік за кермом, дружина попереду, вам, дитині, передати щось, чи іграшку, чи погодувати, можна зробити на ходу, і це буде набагато простіше і легше, ніж якщо, наприклад, сидіння буде знаходитись в своєму стандартному положенні. Такий плюс великий. Які проблеми або особливості існують з купівлею та пригоном таких автомобілів, в першу чергу, з Німеччини? Дивіться, такі автомобілі дуже рідко там купуються. Ну, не скажу, що дуже рідко купуються все-таки, але набагато рідше, ніж, наприклад, ті ж самі універсали або хетчбеки для використання на фірмах, для того, щоб на них багато їздили по автобанах і так далі. Саме тому їх дуже мало у продажу з ціною нетто, що не дозволяє нам економити на поверненні ПДВ після того, як ми купили ці автомобілі на експорт. Друга проблема – це те, що ці автомобілі мають неабиякий попит ще й на місцевому ринку, в першу чергу Німеччини, по-друге, на ринку інших країн Євросоюзу. Тобто ці автомобілі мінівенно розгрібають як гарячі пиріжки в такі країни, як Італія, Іспанія, Франція, Польща, дуже багато їх вибирає. Тому схопити свіженький мінівен за нормальною ціною – це ще є, можна сказати, тією задачею. Повторюсь, їх мало по ціні нетто, те, що нам потрібно, так їх ще й розбирають як гарячі пиріжки. Ну і найбільша, мабуть, проблема для тих, хто хоче вже придбати такий автомобіль, який вже привезли в Україну на ринку, це те, що цих автомобілів дуже мало через перелічені вище проблеми привозять. Багато хто боїться такі автомобілі купувати, приганяти в Україну для подальшого перепродажу, тому що розуміють, що попит на них не дуже великий, бо наші люди не звикли такі автомобілі купувати. І тільки в зовсім бюджетному сегменті можна зустріти дуже часто пригон і купівлю таких автомобілів, бо їх якраз таки в Німеччині починають значно більше продавати, ними користуються більше приватні особи вже, наприклад, або їх новими купували, або після того ж самого лізингу вихопили першими, і потім років через 10-15 починають продавати, і якраз таки ці автомобілі починають приганятись в Україну, тому що коли перед людиною стає там, наприклад, завдання купити якийсь автомобіль до 5 чи до 10 тисяч доларів, тут, в принципі, не часто зустрінеш те, що людина починає там обирати між Пасатом і Гольфом чи ще щось. Дуже часто за такий бюджет береться просто нормальний автомобіль. І от тільки після того, як люди спробували такого плану автомобіль в бюджетному сегменті, розуміють його зручність, його практичність і розуміють, наскільки цей автомобіль дійсно класний. Друзі, через наведені в цьому відео особливості і проблеми з пригоном цих автомобілів у мене на каналі та й в принципі в результатах пригону цих автомобілів ви їх зустрічаєте дуже мало. Тому коли трапляється замовлення на такий автомобіль або, наприклад, коли знаходиться такий автомобіль в гарному стані в Німеччині і ми його таки приганяємо, це, можна сказати, маленьке свято, маленька перемога для нас, тому що якесь різноманіття відбувається в нашому житті. Ми приганяємо не одні універсали, ми приганяємо не одні якісь там автомобілі одного плану, а це щось інше. І коли ти бачиш, що це не просто хтось там взяв, зекономив шматок заліза виробник на автомобілі і придумав якусь нову модель, а бачиш, що дійсно
в цьому є користь. Бачиш, що дійсно цей автомобіль є набагато зручнішим для якихось конкретних задач. Ти дійсно хочеш доносити людям інформацію про цей автомобіль, щоб вони не соромились, щоб вони відкидали якісь стереотипи, щоб вони звертали увагу на нові якісь речі, виділялися чимось. От бачите, ще одну перевагу вам знайшов цих автомобілів, не таких, як у інших, і купували, замовляли саме такого плану автомобілі. Друзі, якщо відео сподобалося, автомобіль сподобався, я дуже вибачаю, що він брудний, тому що погода в нас абсолютно не сприяє автоблогерству. То сніг, то дощ, то ще якась халепа. Якщо вам, тим не менше, він сподобався, тисніть вподобайку. Якщо є власники таких автомобілів, відпишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. І взагалі, думки про цей автомобіль залишайте під відео. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. I.